Група за Хмельниччину об'єднала 12 народних депутатів-вихідців з нашої області. Тандем представників різних політичних сил та позафракційників направлений на вирішення проблем рідного регіону. Наразі питання номер один, кажуть народні обранці, це лобіювання інтересів краю при формуванні держбюджету на наступний рік. По Ізяславщині багато є проблемних питань щодо ремонту дитячих садочків, в тому числі шкіл, лікарень. Тобто всі ті питання, які є в кожному районі, є в кожній області. Тому група за Хмельниччину буде активно відстоювати позиції формування видаткової частини державного бюджету щодо вирішення названих мною проблем. Депутати, опираючись на побажання виборців, визначили головні пріоритетні напрямки роботи. Ми провели опитування і на сьогоднішній день наших жителів перше питання хвилює – це стан наших доріг, стан міжбудинкових проїздів, стан наших тротуарів. Друге питання, що хвилює – це робочі міста. І третє питання – це медицина. Це три питання, які на сьогоднішній день найбільш хвилюють жителів нашої області. Сприятимуть вирішенню й інших актуальних для Хмельниччини питань. Мешканці городка можуть очікувати на відновлення потягу Київ-Гусятин, що раніше курсував через їхнє селище. Відповідне звернення від групи направили у Міністерство транспорту. Надзвичайно, тобі ж схвально віднеслися, тобі ж до нашого бажання. Взяли місяць часу не на то, щоб подумати і відписатися, а на то, щоб за цей місяць чітко розібратися, яким чином можна вирішити, щоб це сполучення відбулося. Усі свої напрацювання нардепи планують представити землякам за круглим столом в кінці листопада. Через тиждень, через сесійний тиждень, у нас буде проведена така зустріч, точно ще день узгоджується, зараз обговорюється чітко план, хто має бути запрошений. Законотворці мають намір налагодити тісну співпрацю з громадськими організаціями і, звісно ж, керівництвом краю. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини ТВ7+.